у вас є. Отак в землю класти. А в що ж класти? Не в жолоб, нічого, да? Торф, хрен з ним, хай загориться. Газ. Хай загориться. Пісок ви посипаєте? Да, отам от посипається. Там прямо в асфальті лежить, тобто в этому, в бетоні лежить і в воді. Так депутат Ірпінської міської ради Сергій Глиняний намагається з'ясувати у працівників «Київоблгазу», чи мають вони дозвільні документи на проведення робіт. Адже питання про надання дозволу для прокладання зовнішніх мереж газопостачання та електропостачання до житлового комплексу «Синергія Сіті» мали розглянути на 84-й сесії міської ради. Але її несподівано перенесли, а порядок денний взагалі видалили із офіційного сайту. Але я робив скріни, як я завжди роблю. І от 71-е питання там було. Прокладка туди електрики написано, яка потужність, видача сервітуту. І також там якимось із одних питань було прокладка газової труби. Теж сервітут на прокладку. 84-та сесія не сталася. Там по якимсь причинам говорили нібито ковід, а скоріше всього голосів не вистачило. А вже труба лежить, вже ніякого сервітуту не треба. За словами Сергія Глиняного, у самій канаві, де прикладають мережу, вже на глибині метра стоїть вода. А ще 20 років тому вона повністю заливала цю територію. Річка Ірпінь була розлита від лісу і аж до самих приватних будинків. Що вони будуть робити в цій воді, в цій ямі з водою? Будуть воду викачувати весь час, буде ціла операція, чи що це буде. Ця труба так по Гуглу, там, по параметрам, це на 10 атмосфер тиску, пластикова труба, десь приблизно 200-300 мм діаметром. Вона кладеться тут прямо в торф. В деяких місцях вона лежить на рівні ґрунтових вод, тобто вона буде залита водою. В цьому місці ось є пісок. Але ні жолоба бетонного немає. Я не знаю, хто цей проєкт робив, хто це придумував, хто давав дозволи на цю трубу. Газова труба, яка 10 атмосфер, буде лежати просто в ґрунті. Газову трубу прокладають на заплавних землях та торфовищах. За словами експертки з енергетичних питань Марії Яковлєвої, такі дії є вкрай небезпечними. А ірпінська влада просто користується шпаринами у нормативних актах та нехтує безпекою мешканців міста. У нас змінився клімат. Тепла погода може спровокувати самозагорання. Сьогодні по нашим ДБНам немає обмежень про заплавні землі і про матеріал газової труби. Тобто це може бути як металева, так і пластикова труба. І ми з вами маємо велику проблему. Влада не повинна спати, вона повинна працювати і робити свою роботу. Ці обмеження зняли під тиском монополістів, облгазів, потрібно їх повертати. Нагадаємо, що заплавні землі знаходяться за межами Ірпеня та їх відносять до особливо цінних. Але раніше Ірпінська міська рада незаконно змінила їх цільове призначення із сільськогосподарських під багатоповерхову забудову. За словами архітектора та експерта з містобудування Ігоря Юрчака, чіпати заплаву взагалі категорично не можна. Тому що це небезпечно для життя екосистеми міста і людей взагалі. Є такий підручничок, навіть не підручник, контрольні роботи з ДПА для 4 класу. Моя дочка вивчала. Тут дуже чітко написано, що таке заплави річок, з чого вони утворюються, як вони живлять міста. От, напевно, тим керманичам, які оце все затіяли, вони б не здали ДПА. З'ясувати, чому Ірпінська міська рада надала дозвіл на проведення робіт, які можуть призвести до катастрофічних наслідків, не вдалося. Коли тут побачили журналісти погляду двері кабінету виконуючого обов'язків Ірпінського міського голови Андрія Літвинова та приймальні, мерші кинули зачиняти на всі замки. А можна нам до Андрія Літвинова? Немає, Андрій Вікторович. Немає, чому ви закриваєте двері? Я можу закриваю подивитися? Закриваю двері до себе в кабінет. А я можу подивитися в її? Ні. Thank you.
Чи розглянуть депутати це питання на наступній сесії, поки невідомо, адже дату її проведення досі не оголосили. Також погляд звернувся до «Київоблгазу», але там від коментарів відмовились і запропонували написати інформаційний запит. Тож чекаємо офіційної відповіді. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».